Це територія для продажу ялинок на вулиці Живова у Тернополі. Працівники обласної держекоінспекції перевіряють, чи є на деревах чіпи. Екоінспектор Олександр Вітряк розповідає, як дізнатися, чи легальна ялинка. Переходимо на сайт ялинка.інфо, перевірка легальності ялинки. Це може зробити будь-хто зі смартфона, прямо на місці, в місті продажу. 0021 10 312 312. Перевірити. Появляється знов віконце. Вітаємо, ваша ялинка легальна, познайомитись з ялинкою. Натискаємо, переходимо по посиланням, знову бачимо серію, номер, порода, сосна звичайна. От ми маємо сосну звичайну, постачальник. Бережанське лісомисливське господарство, область Тернопільська. Тобто ялинка придбана продавцями згідно всіх необхідних документів, зареєстровано в базі. Щоб пересвідчитися, чи законно продають ялинки, екоінспектор Василь Дуда перевіряє документи у продавця. Це товаро-транспортна накладна і договір купівлі-продажу. Згідно товаро-транспортної накладної, в ньому державним підприємством Бережанське лісомисливське господарство було відпущено наступні ялинки. Це ялинка звичайна в кількості 105 штук, сосна звичайна 240 і, крім того, ялинка в горщиках в кількості 9 штук. Ялинка продається легально. Начальник відділу екологічного контролю Михайло Онищук розповідає, упродовж 2 тижнів провели 21 рейд у місцях санкціонованого продажу ялинок у Тернополі. Вже складений 1 протокол. В цілому по області за цей час складено 4 протоколи про порушення як і умов реалізації новорічних ялинок, так і незаконного вирубування їх. Яка відповідальність чекає на порушників? Якщо ялиночку таку чи сосну буде зрубано в лісі, буде накладений адміністративний штраф від 510 гривень до 1200 гривень. Крім того, за незаконне зрубане деревце нараховуються збитки. Тернополянин Ярослав Бучинський щойно купив новорічну ялинку. Каже, обирав лише за зовнішнім виглядом. Вам не важливо, чи та ялинка легальна чи нелегальна? Я думаю, це стосується тільки продавців, а покупців це все стосується. Я повинен дивитись на номерочки. Це територія біля нового продуктового ринку у Тернополі. Тут продає ялинки Оксана Дарійчук з Івано-Франківщини. Усі дерева без чіпів. Людина, якщо купляє, хоче чіпу, ми даємо з чіпом. Чи це немає? Ні, а ви маєте чи чіпа? Можете нам показати? Ні, показати не можу. А документи? Тоже ні. А чому? Ну, бо це ми міліції тільки так. Ну. Жінка, яка назвалася Марією, розповідає, купила 2 ялинки для церкви. Ви не поцікавилися, чи мають бірки ялинки? Ні, я не поцікавилася. А чому? Не знаю. Я думаю, як людям дозволили продавати, то, напевно, що і мають на це право. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.